Далі. Думаю, що ви усвідомлюєте, що всі ці зміни, про які я зараз вам розказую, неможливо зреалізувати, якщо в нас в Україні не буде негайно проведена люстрація, очищення влади. Ми вперше мали шанс провести люстрацію після розвалу Радянського Союзу. Тоді, коли люстрацію проводили поляки, чехи, мадяри, тоді, коли прибалти зробили люстрацію. І ви подивіться рівень їхнього соціально-економічного розвитку, як вони зараз живуть, які в них пенсії, які в них зарплати, який в них рівень життя. Повірте, товариство, це завдяки люстрації. Бо тоді вони заборонили тим колишнім совєтським чиновникам на 5 років обіймати посади. Вони зробили ротацію, прийшли нові люди з іншим баченням, і процес пішов. Ми тоді не пішли шляхом Східної Європи. Ми вдруге втратили шанс провести люстрацію після перемоги Помаранчевої революції. Я особисто, будучи тоді народним депутатом України, запропонував оцю люстрацію і закон про люстрацію. На жаль, відкинули цей законопроект. Тепер знову ж таки, ми вдосконалили цей закон. Вдосконалили, виходячи від теперішніх реалій. Врахували в цьому законі всіх тих представників режиму Януковича. Написали про оприлюднення списків агентів КГБ, ФСБ, тих, які перебували або перебувають на державних посадах в Україні, і недопущення їх до нової влади. Але, на жаль, я не можу вже добитися протягом тривалого часу. Вже зараз, при новому парламенті, ну не новому парламенті, але при парламенті, який працює в нових умовах, щоб бодай би порядок денний це питання було внесено. От на минулому тижні один раз 177 голосів, один раз 172 голоси не хочуть голосувати. І навіть представники коаліції більшості, коли я питався деяких з них в перервах, чого ви не хочете за закон голосувати, знаєте, що вони мені сказали? А ми там себе знайшли в цьому законі. І тому й не хочуть голосувати. А я переконаний в тому, і думаю, що ви мене підтримаєте, не буде люстрації, ніяких реформ і змін ми не зробимо. Сьогодні дуже довго йде заміна керівників. Дуже довго. І знаєте, якщо навіть міняється якийсь вищий керівник, то середня ланка, особливо ті, які мотили, вертіли оті схеми зловживання і розкрадання бюджету, воно ж все далі працює. А раз воно працює, ну які ж зміни? Люди ж то все бачать, і люди на це реагують. А хіба можна щось змінити в державі, коли люди не будуть вірити владі? А хіба люди можуть вірити владі, коли вони кажуть, ми на Майдані стояли за одне, а зараз це не відбувається? Отже, товариство, люстрація – це є першочергові кроки, першочерговий закон, який, на мою думку, має бути ухвалений в парламенті. Ну і також сподіваюся на підтримку хмельничан і ваше розуміння.